стоять до кінця. Мешканці, котрі невдоволені скандальним будівництвом на Мазепа-35А, прийшли відстоювати свою правду на сесію міської ради. З головної трибуни вкотре висловили вимогу – обмежити будівництво третьої черги багатоквартирного дому трьома, а не восьма поверхами, адже це передбачено в держакті на землю. Також протестуючих не покидають підозри, що дані роботи ведуться на самозахопленій землі. Восьмиповерховий будинок запроєктовано без прилеглої прибудинкової території. Тобто проектом передбачено, що жильці вказаного будинку будуть користуватися нашою прибудинковою територією, яка не відповідає нормативним вимогам. І це призведе до екологічної катастрофи цілого району. Наш мер всюди каже, що ми будуємо європейське місто. Та ми, пане Амушкевичу, скажемо, що ви будуєте гетто і братські могили в нашому місті. Всі про цей злочин знають і всі замовчання платять. Тоді запитання до пожежників Арбудконтролю. Де ви? Також хочемо запитати, чому про цей страшенний злочин мовчить прокурор, начальник міліції, начальник СБУ? Людей уважно вислухали обранці і висловили підтримку. Та навіть вирішили надіслати запит з приводу скандального будівництва до Генеральної прокуратури. Якщо правоохоронні органи є такі речі, які там вказані, це серйозні речі, якщо ми просто проігноруємо і зараз цього не зробимо, відповідальність лягає на нас. Тому для цього в нас є правоохоронні органи, які були і органи спеціалізовані, хай займаються, хай дають відповідь депутатам міської ради. Тому я прошу депутатів підтримати і зараз проголосувати це звернення і оформити його рішенням міської ради і направити Генеральному прокурору. Тим часом місцеві прокуратури кажуть, правоохоронці вже здійснюють повну перевірку законності даної будови. До перевірки залучені контролюючі органи, до перевірки залучена земінспекція, яка повинна буде дати оцінку, чи є захоплення. Воно призупинено і до проведення перевірки, до закінчення перевірки, воно не відновиться. На сесію навідався і сам забудівник. Каже, має усі документи і підстави для зведення багатоповерхівки. До того ж, обіцяє встановити дитячий майданчик і облаштувати відпочинкову зону. Тому протестних настроїв людей не розуміє. У фірми є прорезбутів, де є земля в користуванні, де закладений будинок, де всі збережні, гігієно, санітарні норми і пожежні. Де розробляється генплан з дитячим майданчиком відпочинковим, розумієте? А вони створюють тут, дивіться, родителі за місто. Тим часом рада вирішила повторно заслухати це питання після завершення прокурорської перевірки. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.